Я є Оксиня, містянка Луцька початку 17 століття, і сьогоднішня оповідка стосувалася історії Луцька, міста Королівської милості Луцького, в часі Речі Посполитої, тобто від унії Люблінської і аж до століття 18-го. Ходили, гуляли, дивилися на пам'ятки історії, які в вашому Луцьку збереглися, от мого Луцька. Цікаво і видовищно, колоритно, що такі пам'ятки досі є, до них можна апелювати, про них розповідати. Тому що кожен луцянин мусить знати і розуміти свою історію. Я думаю, що такий короткий екскурс, театралізований у тому хоча б на крихту, але містянам луцьким поміг. Як оповідав нам кликун далекого-далекого року, луцькі містяни могли ратушу собі спорядити на місці по-чесному, там, де самі собі захочуть. Тим містом і був обраний ринок, до якого ми зараз з вами підемо. Замкова влада, до якої належали всі містяни перед тим, де віддавали податки, дуже болісно сприймала появу в місті, з'яву у місті нового уряду. Уряд той називався магістратом, були у ньому урядники, почесні і славетні містяни луцькі, які за правом майдебурським німецьким вершили історію нашого міста. Цікаво те було. Цікаво, бо все поспільство луцьке, таке як вишановне панство нині, могли собі запросто піти на ратушу і подивитися, що ті урядники вирішують, та й брати безпосередню участь у тих всіх справах. А що так ранейко учтивий врядник на ратушу прийшов? А чи ж бо забув ти, брательку, що нині справа перед нас приточилася про спадок спочилого козі Федора Мурадиновича? Вже й привілей на добре уроження його сину небораці Андрієві маю. Вчора з Варшави гінцем прислали. В ринку Луцькому відбувалися речі дивовижні, бо перед ратушею стояв собі прингир. Можливо, поспільство Луцьке хтось пригадує або знає, що то було таке. В часі літ 400 тому тут знаходився стовп ганебний. А сама етимологія, значення слова приводить до того, що тут відбувалися кари міські. Цікаво і знаково, що на ці кари приходили подивитися всі луцькі містяни, щоб бачили і собі подібних речей не робили. Красно вельможне панство! Славетне поспільство! Обивателі міста Луцького! Воліли стель славетні урядники всі брами міські! Для гостей заморських отчинити.